Шахтарі Львівщини досі без зарплати. Гірникам не виплатили частину грошей за грудень минулого року. Коли люди отримають зароблене, з'ясовувала Христина Гашенко. Тиждень тому гірники з шести копалень вкотре вийшли вимагати зарплату. Цього разу зібралися біля Львівської облдержадміністрації. ДП «Львіввугілля» заборгувало працівникам 194 мільйони гривень. Це зарплата за грудень і частина за січень. Не розраховується споживач «Центренерго» з «Держвуглепостачем». Ми працюємо по договору з «Держвуглепостачем». Це єдиний оператор на вугільному ринку. І саме «Держвуглепостачу», «Центренерго» на сьогоднішній день винуті кошти, які «Держвуглепостач» відповідно винен нам. Коли отримують свої гроші гірники за закритими дверима, вирішували обласні керівники, голови профспілок, шахтарів та представники Міненергогілля. Чиновники з міністерства запевняють, до кінця тижня гроші надійдуть. Окрім того, обіцяють виділити з держбюджету кошти на ремонт обладнання. На цей рік 1 мільярд гривень в бюджеті закладено на реконструкцію, 200 мільйонів, які підуть на кожну шахту, там, ну, пропорційно. Цих грошей достатньо? Ну, цих грошей недостатньо, але других нема. Чиновники впевнені, після реконструкції видобуток вугілля зросте. Шахтарів це тішить, але кажуть, непогано було б розширити перелік покупців. Раніше їхні вугілля використовували на Добротвірський та Бурштинський ТЕС. Нині теплоелектростанції його не купують, тож відвантажувати його доводиться у Центральну Україну. Якщо буде Добротвір відкриється і Бурштин ми будемо давати вугілля, значить будуть кошти. Буде кошти, буде заробітна плата. Будуть кошти не тільки на заробітну плату, а для того, щоб на обладнання, яке ми можемо запустити на лави. Якщо буде стабільна відгрузка, якщо ми будемо чітко розуміти свою стратегію на трошки довший період, так все решта, зі всім рештами ми справимося. Кому продавати вугілля із львівських копалень, обласні посадовці пообіцяли вирішити до кінця тижня. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область.